розробили ідею та втілили в життя. Це унікальний шестимісний спортивний човен – прототип сучасної козацької чайки. На ньому спортсмени тренувалися і виходили в море у рідному Маріуполі. Один із човнів Дмитрові вдалося вивезти до Дніпра. Тут же налагодили ціле виробництво. Ми взяли теж від олімпійської програми академічного веслування саму ергономіку, трошечки переробили. Тут використовуються м'язи і ніг, і спини, і пресу, і руки, ну все. Саме у Дніпрі Дмитро з командою створили ще один унікальний продукт – спеціальний мобільний додаток, який вираховує показники спортсмена, як це роблять на Олімпійських іграх. Це коштувало, ну якщо я не помиляюсь, десь $3000 за те, щоб одне тренування провести з такими датчиками. Кожного веслі є ці датчики, і вони вже, це як опція, яка додається до нашого ялу, до нашого веслування. Руслан – розробник. Хлопець навчає у Маріупольському виші. Спочатку Великої війни евакуювався до Дніпра. Тут і знайшов своє покликання. Датчик знаходиться у цій частині весла. По факту все інше – це просто корпус. А весло поєднується з телефоном за допомогою блютузу. Ви бачите тут зараз засилля, яке прикладає Діма. Зусилля, графік зусилля. Тут ви бачите відсоток занесення. Тобто це відсоток часу, який весло проводить у русі зверху. Не у воді, а зверху. Далі це темп грибків. Ну, от зараз 19 грибків хвилину. А ще у додатку є мапа. На ній показані швидкість, дистанція та траєкторія руху човна. В нас є функція розумного старту тренувань. Ви лише підключаєтесь до весла, потім ви робите два грибка, і система сама розуміє, що ви сидите поруч з цим веслом, вона сама розпочинає тренування. То ви всі з'єднуєтесь в одному човні і тренуєтесь. Такий застосунок перший у світі, каже розробник, і коштує у рази менше, аніж разова послуга олімпійської команди. Ну, сам застосунок, власне, безкоштовний. Що стосується техніки, яка використовується саме у веслі, ну, вона вартує значно менше, а у нас все це вже вбудовано в весло, і воно там є постійно, і це девайс публічного використання. Винаходи маріупольських спортсменів і науковців вже у січні покажуть в Європі. Дмитро планує презентувати човен і мобільний застосунок в Дюссельдорфі на виставці. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».